Продавали підробку замість вакцини Pfizer. СБУ викрила міжнародне злочинне угруповання. Туди входили українці, росіяни, нігерійці та громадяни С'єра-Леоне. Вони розмістили рекламу про підприємство, яке зареєстровано в Україні та нібито має можливість поставляти вакцину. Зловмисники надали потенційним покупцям підроблені гарантійні листи від українських банків. За одну дозу просили 250 доларів. Шахраї вже отримали тисячі доларів передплат, переважно з Індії та Росії.